Придбали комплекс лазерного різання, який включає в себе установку лазерного різання, фільтраційну установку, яка відбирає відпрацьовані гази, очищає і повертає тепле повітря в цех. Палетний станок, який на себе загружає, згружає себе заготовки, готові деталі. Зараз будемо дивитися процес вирізання комплектуючих. Завдяки лазерному різанню комплектуючі виходять у високому ступені якості і точності. В принципі, повторюваність 100%, завдяки чому і продукція, ну, якість продукції вже стає на порядок кращою. Є можливість різання як чорних металів, так і кольорових, нержавійки. В комплексі два стола. Поки один стіл працює на резці, другий стіл можна загружати, згружати, наприклад, потім вони переїжджають. Ну, мінімально там немає, там від 0,4, там від міліметра. І, ну, при нормальній якості до 18. Там, в принципі, можна і 20 різати, але трохи якість. Якщо буде оброблятися кромка, то можна і... Це касетний політіровщик. Він на себе загружає листи. І при потребі виїжджають касети з потрібною товщиною листа і загружається на робочий стіл. З робочого стола забирається і кладеться на касету назад на склад. Витяжка якби не викидає відпрацьовані гази на вулицю, а відфільтровує і тепле повітря віддає в цех. В зимній час, коли потрібно цех опалювати, це є економією на опаленні. А це штатний кран на касетному політіровщику. Листи загружаються, згружаються за допомогою присосок. Кажу, воно опускається, присос, бере лист, перевозить, тобто руками ніхто нічого не бере. Тут точні деталі. Плазма, вона як газорезка, тільки що управляєма. Тобто там плюс-мінус великий. А лазер дає точність до 10 долі міліметра. На маленьких деталях лазер дає точність там 0,1 міліметра, а плазма там міліметр, наприклад, точності. Це тройка, 3 міліметри. Раніше всі деталі ми замовляли на стороні, як різання, так і гнуття. Зараз це все виконуємо самі і можемо надавати послуги. В цьому плані і різки, і гнуття, і фарбування, і зварювання. Знаходимося в Житомирі, Київське шосе 143. Ось одна із готових деталей. Це ваш логотип. Можемо зробити ваш. Це настраювали режим. Починається з металу, з заготовки.
Це склад трубних сталей, імпортні марки, рамні сталі, всі сталі леговані, які забезпечують нам нормальні характеристики для нашої продукції. Від заготовки до деталі. Це стрічкопильний верстат, який ріже труби, кругляк, інші матеріали на заготовки. Да, це кромкогіб. Кодер. Ми беремо, це ми зігнули, ці деталі нормальні. Ми беремо таку просто такий раз, вводимо корекцію, ставимо мінус один, беремо на начало. І зараз у нас буде 90 градусів. Бімба. У нас ще одна, да? Механічна дільниця, радіально-сверлильні верстати, заточні верстати, сверлильні, сверлильні настільні, токарна, фрезерна група, пост зварювальника, зварювальний стіл, зварювальний напівавтомат, в середовищі захисних газів варимо, пост складальника, який готує заготовку під зварювання, тобто він прихвачує прихватками, далі передається на зварювальний пост, і зварювальник обварює вже кінцевий продукт. Це люлька, корзина для телескопічного навантажування, для підйому ремонтних бригад або там обслуговуючого персоналу на висоту для обслуговування там різних видів задач. На стадії збирання зараз одна люлька на стадії схватування, де готується заготовка під обварювання. З обварювання вже заготовка одна пішла на фарбування і далі йде кінцевому споживачу. Склад запасних частин для збирання. Тобто, коли збирається якийсь агрегат, будь-то борона, будь-то люлька, будь-то грейдер, ковш, беруться готові деталі, спускаються і спускаються в роботу. Це у нас фарбувальна камера, зараз фарбується блок для грейдера. Це гідравлічний прес для одиничних видів згину, там під спеціальні матриці, пуансони, які дають можливість там витяжки і гнуття там конкретних деталей. Прес з усиллям 100 тонн, гідравлічний. Можна штампувати деталі на ньому, витягувати. Коли для виробництва потрібної деталі з радіусним гнуттям, такі ось, наприклад, як ця, використовуються прокаточні вальці. Ну і зараз йдемо туди, їх покажемо. Сюди закладається листок матеріалу, який закатується або в трубу, або в радіус, в залежності від того, яка деталь потрібна. Можна закатати в трубу замкнутий контур, можна закатати сектор радіусний, можна просто задати форму деталі листової. Можна прокатувати деталі довжиною до 3 метрів. Ну, товщина вже залежить від довжини. Да, це готово, просто щоб на вулиці не ставити. Зараз у нас в роботі два грейдери, які зараз в основному замовляють територіальні громади. Це грейдер, він взагалі планувався для вирівнювання польових доріг, але склалося так, що він придатний і для вирівнювання насипних ґрунтових доріг по населеним пунктам, тому їм зацікавилися громади. Так само фермерські господарства, яких великі угіддя і багато польових доріг,
для них це теж дуже цікаво. Тобто, ну, в місяць випускається два і більше грейдерів. Все залежить від погодних умов і заявок. Даний грейдер планується на відправку вже завтра, і в роботі ще два грейдери, які плануються на відправку за тиждень-два. Грейдер має ширину захвату 3 метри з поворотним відвалом. Відвал регулюється як по висоті, так і по наклону. Ножі змінні зі сталі Hardox, які витримують досить агресивні умови роботи і є зносостійкими. Виробництво включає в себе майже повний цикл від зварювання до фарбування, зборки. Комплектується італійською гідравлікою, шланги, гідроциліндри української збірки, але з італійських комплектуючих, що теж в свою чергу впливає на якість. Великий спектр регулювань як відвалу, так і горизонту роботи. Грейдер має потужний баласт, який також впливає на якість роботи на пересушених дорогах. Для виробництва грейдерів ми використовуємо високоякісні сталі виробника SSAB Швеція. З цього року ми, закупивши обладнання, самі ріжемо і гнемо деталі, які використовуються в складових конструкціях грейдера. Надалі можемо побачити процес виробництва на нашому обладнанні від процесу різання до гнуття, фарбування. Шини для грейдерів використовуємо фірми БКТ, диски різних форм і діаметрів, мабуть, під замовлення. Диски бувають як суцільні, так і розбірні для зміни ширини колії. На відвалі грейдера встановлюється змінний ніж. Також можливо комплектування відвала ножем з гумовим шкребком для прибирання снігу. На даному грейдері стоїть стандартний ніж. На інших грейдерах ми встановлюємо вже ножі, які мають змінну форму, тобто працюють два рази довше. На відвал встановлюються обмежувальні крильця, які не дають пересипатися бугру землі, який сходить за відвал. Центральний гідроциліндр відповідає за глибину зрізання шару ґрунту. Циліндри фіксації відвала під певним кутом. І гідроциліндр стабілізації, який встановлює грейдер відповідно куту нахилу дороги. Фіксація – це коли він стоїть під таким кутом, перпендикулярно і під іншим кутом. Тобто виставляється кут як для роботи підгортання, так і роботи для згрібання вліво або вправо. Повернувся, коли відпускає, його гідроакумулятор фіксує. Черговий грейдер очікує встановлення блок баласта і гідравліки і буде прямувати до замовника. Для покращення якості роботи на грейдері встановлюється баласт, який ми зараз завозимо на фарбування. Баласт заливається бетоном, завдяки йому збільшується вага грейдера. Під впливом погодних умов бетонний баласт може руйнуватися з часом, тому ми вирішили його упакувати в металеву сорочку.